Іван Павленко, «Від роду до роду», розділ перший, частина друга, крапка три, «Наше родовідне дерево», читає Наталія Бизова. Тепер же перейду до четвертого сина, дядька Максима, народження 1898 року. Виділявся він серед братів насамперед богатирською силою, особливо шириною у плечах і смолисто-чорним чубом. У молоді роки батько віддав його в науку до коваля, а потім усе його життя пройшло біля горна у колгоспній кузні. Було, чоловіки говорять, що Максим як махне молотом, то аж вітер свистить. Коренастий, міцний, ніби з заліза викуваний, і лице ніби тим вогнем з горна припечене. У роки громадянської війни денікінці силою забрали дядька Максима у свою армію, яка тоді відступала на південь. Але під Зіньковим його звали в тиф. Лежав він у якихось добрих людей, які написали про це листа у Яшники. І батько поїхав за ним кіньми. Привіз додому ледь живого, та й сам від нього захворів. І вже не піднявся. Помер у 53 роки. Дядько Максим узяв собі за жінку Лукію Михайлівну Павленко Цишчину. То була одна з гілок нашого роду, але вже віддалена настільки, що можна було вступати у шлюб. Побудували дядько Максим і тітка Лукія собі хату на хуторі між Симончуком і Присяжним, а в 60-ті роки купили собі кращу хату у бувшого голови колгоспу Солонухи Павла Йосиповича. А коли дядько Максим помер, то хату купила Маруся дядька Петра. Стоїть вона ще міцна, якраз навпроти автобусної зупинки в Царині. Дядько Максим був ковалем, але займався і рибальством, тримав невелику пасіку і був мені хрещеним батьком. У роки вітчизняної війни дядько Максим був на фронті і повернувся додому з багатьма медалями і подяками від командування. Служив він увесь час ковалем у кавалерійському корпусі. При нагоді він розповідав жартома, що як візьмуть наші війська якесь велике місто, то й йому медаль є, бо ж так кував коней, що до самого Берліна добігли. Взагалі дядько Максим у компанії завжди був веселим і дотепним, полюбляв когось із старших братів спіймати на гачок, особливо дядька Петра, котрий здебільшого був серйозним і схильним когось повчати або про щось безапеляційно судити. Все те дядько Максим своїми коментарями зводив на нівець, і дядькові Петрові нічого не залишалося, як відбутися у відповідь реплікою «От Макса». Так меншого брата прозивали ще з дитинства. Особливо мені запам'яталася смішна розповідь дядька Максима про те, як вони з дядьком Петром кабана кололи по-німецькому. Повернувся дядько Петро з полону, де робив набойні. Батька вже не було в живих, і мати попросила синів заколоти кабана. Взяли вони ножа колія, сокиру і мотузок. Ну, а кабан був здоровий, але не дуже вгодований. Такого просто в руках не вдержиш. Треба в'язати. От дядько Петро й каже, давай я його по-німецькому. Спершу обухом по голові вдарю, він упаде, а тоді й доріжу. Ну, якщо старший брат береться з певністю колоти по-заграничному, то менший погоджується. Узяв дядько Петро сокиру в руки, підійшов до кабана, розмахується, та як вріже, в лоб не попав, тільки пів уха відбив. Ех, тут кабан як завищить, та як крутоне колесом по хліву. Брати ледве встигли схопитися з волочки і здертися на вишки. І вже звідтіля вони якось накинули петлю на кабана, зв'язали і вже закололи по-домашньому. Під час розповіді усі дядьки і родичі реготали, аж за животи бралися, бо дядько Максим розказував кумедно. Дядько Петро теж сміявся і промовляв «От Макса». У дядька Максима і тітки Лукії було два сини – Федір і Гриша. Старший Федір, народження 1922 року, високий, ставний, чорнявий, повернувся з війни капітаном. Служив він у військах протиповітряної оборони і, мабуть, тому залишився живим. Скільки то було радості у всіх нас. Офіцер з золотими погонами. Такого раніше у селі не було. Зустрічали і проведжали його усім родом.
А через 2 роки приїхав він уже не сам, а з молодою дружиною. Невеличка, чорнява і привітна, грає на гітарі, звати Галя, Руська з Іванівської області. Згодом появилися у них діти – Володя і Саша. Федір мріяв після виходу на пенсію поселитися в батьківській хаті та залишився у Полтаві, а потім переїхав до сина у Кострому. Там і живе з Галею понині. Син Володя викладає музику у школі, а молодший Саша живе у Москві. Молодший син дядька Максима і тітки Луки і Гриша по статурі пішов у батька, вище середнього росту, плечистий, тільки русявий і усмішка материна. Закінчив він торговельний інститут і працював спершу завфронтоварним магазином, а потім і торговою базою у Лохвиці. Одружився Гриша на дочці Погуляя Сергія Галі, яка працювала у Лохвиці на швейній фабриці. Звели вони гарний будинок, але жити у ньому Гриші довго не довелося. Настигла його невиліковна хвороба – рак. Зосталася Галя з 2 синами – Юрою і Сашею. Обидва тоді навчалися в інститутах. Юра зараз проживає в Києві по вулиці Святошинській. Одружений, де працює, не знаю. А Саша після інституту працює на колісному заводі у Кременчуці, жонатий. Тітка Лукія померла років у 70, а дядько Максим дожив до 83 років. Держав кілька великих бджіл і ловив рибу та обробляв огород. Був ще міцним і помер раптово. Заболів живіт, день-два пролежав вдома, стало зовсім погано. Відвезли у Лохвицю у лікарню. Там виявили, що у дядька кілька днів тому прорвався апендицит і щось зарадити було уже пізно. 5-м сином діда Григорія і баби Софії був Олексій, народження 1905 року. На відміну від інших братів, його до землі не тягнуло. Ще малим йому часто перепадало від батька за те, що уникав роботи, ховався у кущах або у кінських яслах і читав книжки. Хотілося вчитись, а батько вважав, що гречкосієві наука не потрібна, а потрібне якесь ремесло. Але дати його наймолодшому синові він уже не встиг. У 20-ті роки дядько Олексій вступив до комсомолу. Жив він тоді з матерею і наймолодшою сестрою Химкою. Мати бідкалася, що з нього хазяїна не буде. А він збирався вчитися або їхати на якесь будівництво. Комсомол направив його у Червону армію. Служив він у прикордонних військах на Далекому Сході. А після армії поступив спершу у РОПФАК, а потім у Владивостоцький університет. У 1936 році дядько Олексій повернувся у рідне село і став працювати учителем фізики та математики у Яхницькій середній школі. У тому році одружився. Його жінка, тьотя Паша, як уже згадувалось раніше, була дочкою колишньої покоївки і пана Пустовойтова. Жила вона при матері і працювала у колгоспі, але серед сільських дівчат виділялася вродою і порядністю. Звела їх з дядьком Олексієм моя мати. Усі наші родичі були задоволені цим шлюбом. Я був на весіллі і вперше у своєму житті випив невелику чарочку вина від молодих і щось поклав у тарілку, мабуть, карбовиця, якого мати дала. У перші дні війни дядька в армію не взяли, а тут прийшли німці, почалась окупація. Школа у Яхниках закрилася, дядько повернувся у рідне село, у хату діда Євдокима. Працював дядько в общинному дворі, так називався колгосп при німцях. Брали його у Німеччину, але він утік з півдороги разом з Стеценком Мусієм, Стрільцевим, і деякий час переховувався. А в 1943 році пішов на фронт, воював рядовим, хоч і мав вищу освіту. Впливало те, що був в окупації. Після війни дядько Олексій працював учителем у середній школі на сталінській цукроварні, пізніше Червонозаводське. Там вони з тіткою Параскою поставили хату і виростили 2 дітей – дочку Ліду, народження 1939 року, і сина Анатолія, народження 1940 року. Обоє добре вчилися. Ліда закінчила школу з золотою медаллю, а Анатолія – срібною. Потім Ліда закінчила у Києві інститут іноземних мов і працювала перекладачем у Маріупольському порту, а її чоловік там же на таможні. Нещодавно він помер. Теперішнє її прізвище – Вакуленко, адреса – місто Маріуполь, проспект Нахімова. Анатолій закінчив у Києві політехнічний інститут, захистив дисертацію на звання кандидата наук і працює у науково-дослідному інституті. Живе у Києві на Нивках по вулиці Саратовській. Одружений, має 2 діток – дочку Паулу і сина Павла. Тітка Параска померла передчасно, обірвав її життя
той же невмолимий рак. До речі, ним хворів і пан Пустовойто. Тепер перейду до Тіто. Старшою серед дочок діда Григорія і баби Софії була Ганна, народження 1901 року. Видали її заміж у Степуки за киселя Петра, чоловіка заможнього, але хазяїна некудишнього. Нажили вони трьох дітей, дочку Наталку, народження 1922 року, і двох синів, імен яких я вже не пам'ятаю. Під час Голодомору 1933 року уся сім'я вимерла. Зосталась живою одна Наташа, яка поперемінно жила у нас, у дядька Петра і дядька Максима. Після голоду вона повернулася у Степуки і була на утриманні колгоспу. Під час окупації її забрали у Німеччину, і звідти вона уже не повернулася в домашнє пекло. Чи знайшла собі пару, чи просто залишилася там, де їй було краще, а може померла. Другою за віком дочкою діда Григорія і баби Софії була тітка Оксеня, здається, 1907 року народження, весела та балакуча, з веснянками на лиці. Видали її заміж у село Шмиглі, що є за Яхниками, за говоруху Григорія. Свати були добрими хазяїнами, тому під час колективізації попали у куркулі. З хати їх виселили і вивезли, а молодомістку з дитиною не зачепили. Григорій саме вчився у сільськогосподарському технікумі, а в час канікул переховувався у Яшниках. Тітка Оксеня з дитиною спершу жила по людях, а потім повернулася у свою хату і робила у колгоспі. Після закінчення технікуму Григорія направили на роботу у Срібнянський район Чернігівської області. Там він став працювати агрономом у селі Світличному, куди з часом перевіз жінку з дитиною. Дуже боліла у неї голова через високий тиск. Трапився інсульт, і її не стало. Чоловіка теж уже немає. Залишилося двоє дітей. Дочка Галя, 1926 року народження, і Іван, народження 1940 року. Галя вивчилася на агронома і вийшла заміж у Білорусі. Там і працювала за спеціальністю. А останнім часом була головою сільради. Приїжджала у Яшники на наш родинний збір із своїм чоловіком, шофером. А брат Іван живе у селі Бурівка Рібкінського району на Чернігівщині. Працює у колгоспі зав автогаражем. Найменшою дочкою діда Григорія і баби Софії була тітка Химка, 1909 року народження. Поженилися і відділилися усі брати, повиходили заміж сестри. І тільки тітка Химка залишалася одна у батьківській хаті. Пережила голод 1933 року і аж тоді вийшла заміж за Маковецького Прокопа. Нажила з ним двох синів – Івана і Михайла. А тут війна. Пішов Прокіп на фронт і не повернувся. Діти повиростали без батька. І коли зміцніли у них крила, полетіли у світ. Іван оженився аж у Новосибірську, а Михайло – у Кременчуці. А тітка Химка понині живе у Яшниках. Міцна, схожа на дядька Максима. Ось і розказав про всю велику родину діда Григорія і баби Софії. Про одного більше, про другого менше. Що згадалося, те й на папір лягло. Можна додати лише узагальнення. Усі дядьки і тітки були середнього росту, але костистими і роботящими, як усі селяни того часу. Дядько Андрій і дядько Петро були темнорусими. У мого батька і у дядька Олексія чуби були чорні, а у дядька Максима смолисто-чорний. Сестри були темнорусі. У мого батька і у тітки Оксені обличчя було у золотистих веснянках. Грамота у дядьків і тіток була однакова – 3-4 класи. До більшого вони й не тягнулися. Лиш дядько Олексій вивчив самотужки. Дядьки були хліборобами у найкращому значенні цього слова, чудовими майстрами багатьох видів селянської праці. Було, як займуть по ручці сінокосу, то вибриють так, що травинки не залишиться. Землю брали в руки і безпомилково визначали, що на ній вродить і скільки. А засівали ниву з руки не гірше, як тепер засівають сіялкою. Коли настали колгоспи, довго опиралися, а потім пішли туди з примусу, слідом за іншими людьми. У начальство не лізли, на зборах активності не проявляли, сидять собі між людьми і мовчать, слова не витягнеш, тільки поглядають з-під кошлатих брів на тих, хто горло дере та на ус мотають. Усі дядьки були скупі на слова, у своїх сім'ях традиційно строгі, не пиячили і не вживали брутальних слів, не ледарювали і не відпочивали, як ми тепер, трудилися щодень від зорі до зорі. У незначні релігійні свята ловили рибу, порилися біля бджіл, то, мабуть, відносилося до категорії розваг.
А у великі свята ні за що не бралися. Висипалися довше, одягалися у кращий одяг, ситніше їли, ходили до сусідів або до родичів і вели безкінечні розмови про погоду, врожай та безтолкове колгоспне життя, гадали, що буде далі. Зовні дядьки були лояльними, спротиву радянській владі не виявляли, хоч і не сприймали її за свою. Запам'яталося мені, як під час колективізації ночував у нас уповноважений райкому партії, здається, Гармаш. Наївся, напився, а потім почав насміхатися з матері, яка багато ікон у хаті навішала. А яке йому діло до того? Навіщо зачіпати те, що для віруючої жінки святе? Саме перед тим у селі закрили церкву, поскидали дзвони. Поглузувавши, уповноважений почав переконувати матір, що в колгоспі без церкви всім буде добре, що радянська влада хороша, народна. А мати йому у відповідь: може, вона й хороша, тільки чого ж вона так людей обіжає? Якщо повірити гучним словам і лозунгам, то влада ніби дійсно народна. А як придивитися, що ця влада витворяла в ті часи, як вона згинала селянина в три погибелі, то виявлялося, що була вона антинародною, чужою і трижди розпроклятою.